Український прапор сьогодні з'явився і на центральній площі Брюсселя. Там долучилися до загальноукраїнського флешмобу. Святкування на власні очі бачила Олена Зоріна. Прапори країн ЄС, Євросоюзу і рідний. Бельгійський у Брюсселі чи не на кожному кроці. Біля державних установ, дипломатичних представництв і просто посеред вулиці. Але сьогодні й український стяг замайорів у серці Європи. Святкування на честь Дня українського прапора починаються із самого ранку. Під українським посольством збираються люди у вишиванках, представники української громади і дипломатичного корпусу. Все задля урочистого підняття прапора. Це символ єдності, це символ боротьби за незалежність України. І станом на сьогодні ця боротьба не завершена. Ви прекрасно знаєте, що ми не можемо бути спокійними без того, щоб Крим, який був незаконно анексований, не повернувся в Україну, і території, які під окупацією, не знайшли свій мирний час. А це вже Гранд Плас, центральна площа Брюсселя. Зазвичай тут натовпи туристів. Саме тут сьогодні розгортають український прапор. Хотіла сказати, що ось ми українці, ми єдині у всьому світі, ми підтримуємо одне одного і завжди готові підтримати. Так як я зараз проходжу практику в дипломатичній місії при Європейському Союзі, звичайно, я долучилася до цього свята як справжня українка. А от українка Раїса вже тривалий час мешкає в Німеччині. Приїхала до Брюсселя зі своєю туристичною групою. Не стримує емоцій, побачивши рідний стяг. Погляньте, це українці з Бельгії і туристи, і в них український прапор. Жінка каже, вдома буває раз на півроку. Нагадує про батьківщину, у Німеччині вишиванка. А от українського прапора немає, бо він її дуже розчулює. Я зразу буду плакати. Дуже, дуже важливо, да? Мої діти в Україні, моя сім'я в Україні. Для мене дуже важлива Україна. Заради фото з рідним символом Раїса навіть зупиняє екскурсію. Український прапор сьогодні тут аж надто популярний. Із Брюсселя Олена Зоріна, Євгеній Камінський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».